Юлію Тимошенко найближчим часом випустять із СІЗО на медичне обстеження. У цьому впевнена уповноважена з прав людини Ніна Карпачова, про що й заявили в ефірі «П'ятого каналу». За цією інформацією, стан ув'язненої за останні дні значно погіршився. Вона майже не встає з ліжка через проблеми з хребтом. За словами родичів Тимошенко, це загострення травми, отриманої в ДТП 3 роки тому. З поданням щодо обстеження арештантів за межами СІЗО, уповноважена з прав людини вже звернулася до прем'єра Азарова. Тим часом у самої Юлії Тимошенко сьогодні будуть масові відвідини. Опозиція відзначатиме 7-річницю Помаранчевої революції. Або День свободи, що його запровадив 2005 року тодішній президент Віктор Ющенко. Люди обіцяють вийти в середмістя Києва попри судову заборону. Кілька десятків мітингувальників, за останніми повідомленнями, вже зночі чергують на Майдані. О 5-й вечора святкування продовжать біля Лук'янівського СІЗО, де тримають колишню прем'єрку Юлії Тимошенко. А потім готують головну акцію на Майдані. Хоча міська влада пропонує поліцилам інші місця для зібрань, пояснює, аби не заважали встановленню новорічної ялинки.